Привіт усім, мене звати Назар Іволянський, ви дивитеся новини Live. Підписуйтесь, не перемикайтесь і, звичайно ж, беріть участь в обговореннях. Сьогодні розмова буде про проміжні вибори в США, як зміниться підтримка для України та чому у світі активно говорять про час переговорів з Росією. Про це все я говоритиму з професором Нью-Йоркського університету Манхеттен Коледж Ігорем Айзенбергом. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю, пане Назарю, вітаю всіх глядачів, слухачів. І вітаю, оскільки в понеділок свято, День Гідності та Свободи, то хочу привітати всю Україну з цим дійсно великим святом. Дякую вам. Республіканці повернули контроль над Палатою представників і забезпечили собі 218 місць, необхідних для контролю нижньої палати американського конгресу. Перевага хоч і незначна, але дозволить республіканцям зупинити реалізацію порядку денного адміністрації Джо Байдена на наступні 2 роки. Як це вплине на підтримку України? Ну так, республіканці виграли вибори до Палати представників, але демократи виграли вибори до Сенату. Тому Конгрес 118-го скликання, який почне працювати 3 січня, він таки буде розділений, і тому його продуктивність буде дуже-дуже низькою, близькою до нуля. Продуктивність у сенсі законодавчої діяльності. Тому що за такої ситуації, коли кожен із палат має більшість, в одній палаті одна партія, в іншій палаті інша партія, то йде таке протистояння, дуже мало законів приймається, оскільки, щоб прийняти будь-який закон, треба, щоб його обидві палати прийняли абсолютно в однаковий текст законопроекту. А за такої ситуації це відбувається вкрай рідко. Ну, приймається бюджет, тому що це те, що неможливо не прийняти. Але і за це йде завжди велика війна між Білим домом, тою палатою, де є більшість у президентської партії, і палатою, де є більшість у опозиційної партії. На підтримці України на наступний рік, я сподіваюся, що це ніяк не позначиться, тому що ще чинний Конгрес 117-го скликання, він має прийняти бюджет на наступний фінансовий рік, оскільки зараз у Сполучених Штатах діє тимчасовий бюджет до 16 грудня. І відповідно до 16 грудня Конгрес має прийняти бюджет, сподіваючись не тимчасово, а на весь наступний фінансовий рік. І адміністрація Джо Байдена попросила Конгрес виділити 37 мільярдів, скільки там мільйонів, на допомогу Україні, включаючи більше 21 мільярда на військову допомогу, 14 мільярдів на допомогу українському бюджету та гуманітарну допомогу. Ну і там ще є спеціальні види допомоги в галузі ядерної безпеки, в галузі охорони здоров'я. Ну от я сподіваюся, що чинний Конгрес це виділить бюджети, тому на наступний рік гроші будуть навіть в більшому обсязі, напевно, ніж в поточному році. Ну, приблизно на військову допомогу приблизно ті ж самі гроші, або навіть трохи більше. Це, до речі, абсолютно рекордна допомога військова, яку Сполучені Штати будь-якій країні надавали в своїй історії. Раніше рекордсменами були Ізраїль та Єгипет, які, ну, Ізраїль давно отримав американську військову допомогу, Єгипет після того, як він уклав мирний договір з Ізраїлем, теж отримав дуже велику допомогу. Але Україна в даному випадку обігнала всіх, і такої допомоги, як, скажімо, в 22-му році Україна отримала від Сполучених Штатів, вона ніколи не надавалась жодній країні. А далі буде, звичайно, складніше, тому що, ну так, республіканська більшість в Палаті представників вона буде бюджетні війни вести з Білим домом. І хоча ультраправі республіканці, які виступають постійно проти допомоги Україні, ну вони там навіть вчора цілий там демарш зробили, що вони ініціюють там законопроект про аудит допомоги, що більше жодного долара вони Україні не дадуть, ну вони не складають більшості республіканської фракції. Але вони мають таку от золоту акцію впливу на Кевіна Маккарті, який є лідером республіканців в Палаті представників і майбутнім спікером, напевно, буде. І тому
підтримка цими ультраправими республіканцями, його кандидатури залежать від того, які, на які поступки їм він піде, які їхні забаганки він буде виконувати. Тому можна очікувати, що будуть певні труднощі, але я думаю, що вони були набагато більшими, якби ультраправі більше місць отримали, але вони не будуть мати місць більше, ніж вони мають в чинному конгресі. Ну, або практично, ну, практично те ж саме. Зараз їх там 57. Ну, буде, якщо їх навіть трохи більше, це, я думаю, що це не буде мати вирішального значення, тому що Сенат буде так, як він раніше, він голосував за надання Україні допомоги, так він буде голосувати і надалі, тому що в Сенаті ультраправих республіканців значно менше. Сенат взагалі більш поміркований, в ньому людей з такими дуже, дуже крайніми поглядами менше. А ліві демократи, яких кілька є в Сенаті, вони завжди голосували за допомогу Україні, сподіваюся, що будуть і надалі голосувати за. Тобто Сенат завжди це буде схвалювати, палаті представників доведеться це схвалювати. Думаю, теж, хоча там можуть бути суперечки, але оскільки демократи або взагалі всі, або всі, крім кількох там зовсім ультралівих, будуть підтримувати надання допомоги Україні. Більшість республіканців її теж буде підтримувати. Сподіваюся, що кінець кінцем допомога буде і після 23-го фінансового року. Але на наступний рік я дуже сподіваюся, що все буде гаразд, оскільки все буде схвалено ще чинним конгресом. Американський генерал Марк Міллі заявив днями, що ймовірно час для переговорів між Україною та Росією настав. Згодом він пояснив свою заяву тим, що військовим шляхом вибити росіян з української території є складно. Як гадаєте, чому світ продовжує схиляти Україну до переговорів з Росією? Їм, можливо, хочеться пошвидше закінчити говорити про Україну і займатися внутрішніми справами? Чи що? Я не можу погодити, що світ скидає Україну до переговорів з Росією, тому що навпаки, усі американські найвищі високопосадовці постійно повторюють, що вони не будуть вести переговори з Росією про Україну без України, і вони не будуть примушувати Україну вести ніякі перемовини з Росією, якщо Україна цього не хоче. Що умови, коли Україна має вступити в перемовини, має висувати Україна, і Україна має це вирішувати. Сполучені Штати будуть підтримувати Україну, то будуть підтримувати рішення, яке буде приймати керівництво України. І генерал Міллі, він пояснив те, що він сказав пізніше на прес-конференції після зустрічі групи Рамштайн в середу. Він сказав, що він мав на увазі просто те, що от саме те, що ви сказали, що військовим шляхом навряд чи скоро Україна зможе примусити Росію піти геть з усіх українських територій, окупованих, включаючи Крим. Але оскільки Росія зазнає поразок одна за одною, поразок на полі бою і поразок в стратегічному сенсі, то він вважає, що можливо така би була можливість, що якщо Україна би висунула вимоги до Росії, то Росія, можливо, могла б ці вимоги розглянути і піти на їхнє виконання. Тобто він мав на увазі, що можливо, не варто відкидати такий варіант, коли дипломатичним шляхом можна було б примусити Росію піти з української території. Але при цьому він підкреслив, що Сполучені Штати будуть з Україною стільки, скільки буде потрібно, що вони будуть підтримувати її стільки, скільки буде потрібно. Ні в якому разі ніхто не буде Україну примушувати ні до яких перемовин, ні до яких поступок Росії. І це повторювали лише минулого тижня багато разів. І президент, і державний секретар, і міністр оборони, і Ради національної безпеки. Тобто ніхто Україну ні до чого примушувати не буде. А щодо того, що сказав Міллі, ну от він навіть пояснив детальніше, що він мав на увазі. Тобто він мав на увазі таку гіпотетичну ситуацію, і не більше того. Кевін Маккарті, якого вже згадували, і якого республіканці обрали потенційним наступником демократки Ненсі Пелосі на посаду спікера, оголосив, що республіканці офіційно повернули палату, цитую, «американці готові до нового курсу, і республіканці в палаті готові його реалізувати».
Що він мав на увазі, як ви гадаєте? Це тотальний антиукраїнський курс чи щось інше? Ну, він мав, по-перше, на увазі тотальний такий дуже правий курс, ну, між дуже правим та ультраправим, я би сказав так, перш за все в внутрішній політиці Сполучених Штатів. Але я не думаю, що вони зможуть реалізувати цей курс, тому що, ну, палата представників, ну, звичайно, що вона може, республіканська більшість, якщо їм вдасться, бо більшість дуже така, вона символічна, буде у них, напевно, запас в чотири місця всього, оскільки республіканська фракція не єдина, вона ніколи не буває єдиною, є свої дисиденти, от є ультраправе крило, яке голосує лише за свою ультраправий свій порядок денний. І все. І проти всього іншого. Ну, є помірковані республіканці, які, скажімо, не голосують, можуть не голосувати за такий ультраправий порядок денний. Тобто їм буде доволі важко знаходити, щоб вся їхня фракція за щось голосувала одностайно. Тому це така, я би сказав, ну, така заява пропагандистського типу. Тобто він хотів цим сказати, що от вони виграли вибори. Насправді всі очікували дуже суттєвої перемоги республіканської партії на виборах Палату представників, що в них буде більшість там плюс 30-40 місць, а вийшло плюс 4. Тому що от, дуже багато ультраправих кандидатів вибори програли, яких висунув Трамп, яких підтримував Трамп, вони програли свої вибори в своїх округах. Я, наприклад, очікував, що республіканці візьмуть значно більше місць, тому що, ну, я розумієте, дуже багато виборців, які взагалі, вони не думають ні про яку ідеологію, як вони не думають про Україну, вони думають про свій гаманець, свій холодильник. Інфляція дійсно дуже висока, передусім через інфляція почалась як результат пандемії, результат дуже-дуже суттєвих збоїв у постачанні різних товарів, комплектуючих до різних виробництв і так далі. Все почало дорожчати. Коли почалась війна, дуже подорожчали енергоносії, подорожчало продовольство все. І це є головним чинником інфляції. Звичайно, що люди цим не задоволені, і вони просто, ну, є багато людей, які просто не думають, а чому так сталося. Вони думають, ага, от, ну, кажуть республіканці, що це Байден винний, добре, проголосуємо за них, вони щось поправлять. Насправді зупинити інфляцію республіканці в Палаті представників не зможуть, як не зможе її зупинити і Байден. Тому що не політика якихось американських політичних діячів чи партії є причиною інфляції. От. Ну, це такий правий курс. Я не думаю, що він мав на увазі підтримку України. Ну, він там казав до виборів, так, що вони не будуть автоматично чек виписувати Україні. Ну, він очікував знову-таки, що в них буде дуже велика більшість, і вони тоді будуть мати дуже великий вплив. Ну, оскільки більшість у них така от дуже символічна, вони не зможуть мати от такий от великий вплив на все. А оскільки в Сенаті більшість демократів, Сенат точно буде схвалювати, бо там є переважна більшість республіканців в Сенаті, теж підтримує надання Україні допомоги. Оскільки Сенат це буде схвалювати, то я думаю, що Палата представників буде змушена навіть за цією республіканською більшістю ці речі схвалювати. Днями Дональд Трамп заявив, що він буде боротися за Білий Дім на наступних президентських виборах. Які в нього шанси? І чому його варто або не варто недооцінювати? Ну, дивіться, шанси завжди є у будь-кого, поки виборів немає. Коли відбудуться вибори, то будемо знати, у кого шанси були реальні, у кого ні. Це таке вперше в історії американській. За 2 роки до виборів хтось висуває себе в президенти. І Трамп це зробив з 2 причин. Першою причиною він думає, що це йому допоможе
захиститися від розслідувань, які ведуться щодо нього, де йому може бути висунути звинувачення, принаймні по двом кримінальним справам. Він думає, що це йому допоможе, хоча насправді я не думаю, що це йому може допомогти. Якщо вирішить висунути йому звинувачення прокурори, то у них висунеться одно. А друга причина, він через це збирає гроші. Прихильників у нього багато, він є дуже популярним. Йому просто насилають гроші по 5, 10, 15, 20 доларів. Ну, подивіться, якщо йому 20 мільйонів людей насилає по 10 доларів, то він збирає багато грошей. І на свою політичну діяльність, власне, на що там він ці гроші використовує, ніхто не знає. Він там частину цих грошей використовує, щоб своїм адвокатам платити, оскільки йому багато адвокатів потрібно через усі ці кримінальні справи. Шанси в нього, звичайно, що є, тому що в нього є багато прихильників. Він сам привів на виборчу дільницю від 15 до 20 мільйонів виборців, які просто не ходили на вибори до його появи. Це люди з дуже ультраправими поглядами. І вони не голосували раніше за республіканських кандидатів. Там вони не голосували за Маккейна в 2008 році, не голосували за Буша у 2000-му і 2004-му, не голосували за Ромні в 2012-му. За Трампа пішли голосувати, тому що вони побачили, що от є кандидат, якого вони можуть підтримати. А до того вони просто не ходили на вибори. Якщо порівняти, скільки людей голосувало за республіканських кандидатів от на виборах в 2000-му, 2004-му, 2008-му, 2012-му роках, ми просто побачимо різницю дуже велику. Що тоді було приблизно однаково, а от з появою Трампа стало значно більше, тому що просто з'явилося більше виборців, які раніше на вибори не ходили. І особливо в 2020 році, коли побачили ці люди, що от є Трамп, дійсно, за нього проголосувала абсолютно рекордна кількість виборців. Ніколи в історії жоден республіканський кандидат 74 мільйони голосів не збирав. Він лишається популярним, що хтось від нього відмовляється. Ну, він може поборотися за висунення кандидатури, але очевидно зараз, що є інші представники республіканців, які будуть теж виставляти свої кандидатури, але вони зробляться значно пізніше. Тому що їм ніякі кримінальні розслідування не загрожують, тому їм нема чого просто настільки рано займатися перед виборчою кампанією. Вони це можуть зробити там через рік приблизно, ну або раніше, але не зараз. Є губернатор Флориди ДеСантіс, який дуже переконливо виграв переобрання губернатора, він на 20% випередив свого суперника. Є от колишній губернатор, ну не колишній, ще чинний губернатор Арканзаса Хатчинсон. Він просто не міг більше балотуватися, оскільки два терміни. Був в Арканзасі, не може губернатор бути більше, ніж два терміни на посаді. Він не далі, як вчора, сказав, що він дуже серйозно розглядає можливість висунути свою кандидатуру. Тобто да, там буде багато кандидатів. Ну, Трамп має, звичайно, шанси перемогти, як він переміг в 2016 році, коли теж було дуже багато кандидатів, тому що у нього є багато прихильників. Його потенційне повернення в Білий Дім, звичайно, що це несе загрозу просто, я би сказав, світу, тому що в теперішній ситуації ця загроза дуже велика, тому що це несе загрозу того, що Америка просто усунеться від усього, що в світі робиться, зосередиться тут на спробах встановити тут таку напівавторитарну систему чи щось на кшталт от такої системи. І звичайно, що перший день повернення Трампа в Білий Дім буде останнім днем, коли Америка підтримує Україну. То я сподіваюся дуже, що цього не станеться, що він не повернеться. Хоча шанси в нього, звичайно, є. Але вони, я би сказав, що вони менше, ніж вони були і в 16-му році, і менше, ніж в 20-му році. Тому що є люди, які зрозуміли, хто він такий. І попри те, що у них у людей праві погляди, консервативні погляди, що вони голосують постійно за республіканців, є певна кількість таких виборців, які не будуть за нього голосувати.
І якщо, я би сказав, якщо він стане кандидатом в президенти, то в нього демократам виграти буде простіше, ніж у якогось іншого республіканця. Я би дуже, дуже сподівався, що Трамп, що епоха Трампа в американській політиці закінчиться, що він не зможе повернутися до влади. І потихеньку політика американська нормалізується. Тобто вона прийде в такий стан, в якому вона була завжди. Тобто, ну, тут є дві основні партії з різними ідеями. Нехай сперечаються ідеї, нехай виборці вирішують, у кого ідеї краще на даний момент, але нехай ніхто не пробує перевернути повністю Америку, її роль у світі і загравати з диктаторами по всьому світу, тому що це просто йде всупереч основним американським цінностям, на яких Америка була заснована. Давайте сподіватися, що Трамп все ж таки не переможе, а Україна залишиться з підтримкою. Я вам щиро вдячний за це інтерв'ю, за час. Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету Манхеттен Коледж, ексклюзивно для новини Лайв та вас, шановні глядачі. Не забувайте підписуватися і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. З вами був Назарій Волянський. Віримо в перемогу та Збройні Сили України. Дякую вам.